Привіт, друзі, редиска ексклюзив. Перші про головне. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, ставте лайки та коментуйте наші відео, а ми починаємо. Пригожин своїм неттям фактично розкриває проблеми ров, які старано приховує російське командування та пропаганда. Про це у мережі військовий експерт та оглядач Олександр Коваленко. Наприклад, Пригожин та його так звані бійці першими в Росії влаштували істерику у зв'язку з нестачею снарядів. Сталося це ще у грудні 2022 року. Хоча лінійне зниження кількості пострілів на добу урок фіксувалося з травня 2022 року. На той момент, коли ПВК Вагнер влаштували куліш щодо снарядів, добовий відстріл у РВВ планомірно зменшувався з 20 тисяч пострілів на добу до 15 тисяч пострілів на добу. Тобто вони підтвердили те, за чим ми спостерігали півроку. Тепер же через скандал у зв'язку з відмовою ховати жмуриків ПВК Вагнер на цвинтарі в гарячому ключі було розкрито найнеприємнішу для командування РОВ та пропаганди тему тему втрат, адже лише на цвинтарі в гарячому ключі поховано понад 500 вагнерівців. Підписуйтесь на телеграм, всі новини там, а ми продовжуємо. Лише на одному цвинтарі, тільки в одному населеному пункті Росії, та лише вагнерівців, а скільки. Регулярів, скільки барсів, скільки кадирок, скільки мобіків і скільки непохованого розкидано по полях Луганщини, Донеччини, Херсонщини тощо. Цікаво, як на тлі всього цього одного факту тепер виглядає заява Сергія Шойгу про 6 тисяч знищених росіян. Таким чином істерика в курнику вже стала фактичним підтвердженням снарядного голоду та колосальних втрат ров в Україні. Що ж, хоч чимось вагнерівці, все ж таки виявилися корисними, доносять важливу для аналізу інформацію. Хоча з такою запопадливістю і під статтю про дискредитацію так званої СВО недалеко, правда для них це замкнене коло осів за дискредитацію, так Ну, СВО і відразу ж в зону бойових дій на цьому я з вами прощаюся. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок і не забудьте перейти на наш новий телеграм-канал, посилання в описі.